Поверталися із заробітків, заробили на ув'язнення. Така доля двох уродженців Верховинського району. Вони незаконним шляхом заволоділи таксі у Дунаївцях, що на Хмельниччині, та не підкорилися працівникам Коломийського ДАІ у Шепарівцях. За це чоловіків затримали. Наразі працівники міліції ведуть слідство. У відділі міліції перебуває і потерпілий власник ВАЗу. Як зазначив інспектор державної автоінспекції Володимир Костюк, підозрювані мали намір втекти, проігнорувавши знак «Стоп». Під час несення служби в село Шепарівці, де був виставлений стаціонарний пост по розбійному нападу, підозрювався транспортний засіб ВАЗ-2109, державний номерний знак ВХ-1545АМ. Під час несення служби я бачу, як транспортний засіб, похожий з таким номерним знаком, наближається в мою сторону. Повністю не виконавши дорожній знак «Стоп-контроль», тобто не зупинившись, він рухався в напрямку міста Коломиї. Мною було заблоковано своїм службовим транспортним засобом даний транспортний засіб. І ззаді, на щастя, їхали лише транспортні засоби, які його ззаді заблокували. Водія було прийнято міри, водія було і пасажира, який перебував, це були два молоді хлопці, яких було відсторонено від керування. Пасажира так же само було з транспортного засобу витягнуто, застосували спеціальні засоби, тобто наручники, доповів відповідно своєму начальству, так що в чергову частину про затримання даного транспортного засобу, який знаходиться в орієнтуванні. Під час огляду машини знайшли і зброю. Криміналісти встановлюють походження її та причетність до інших злочинів. На даний час висновків представники міліції не роблять. По закінченню слідства обіцяють повідомити громадськість про його результати. Шепарівців Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».